Леся Нікітюк розповіла про свої комплекси. Раніше Леся комплексувала через зовнішність. Вона вважала недоліком свій ріст та худорлявість. Зірка соромилася одягати спідниці, щоб не було видно ніг, і не носила взуття на підборах, щоб, не дай Бог, не виглядати ще вищою. Сьогодні Леся вільна від комплексів та залюбки одягає міні-спідниці, підбори і чарує своєю красою.